Чиста, непорочна. Саме так з грецькою перекладається ім'я Катерина. На честь Катерин, Катрусь та Катрі учасники творчої майстерні «Соцвіття» влаштували поетичну пісенну зустріч, що в імені твоїм. Вона неодмінно носитиме тільки їй дане ім'я. Її назвуть різними іменами. Ім'я для людини, чи то земної, чи святої, приходить першим і стає найдорожчим другом. Вона – знаний журналіст у Борисполі, пише для «Трудової слави» і «Бориспільського вісника». Для майстерні «Соцвіття» – окраса і натхнення. Валентина Сайко продовжила зустріч оповідкою про великомученицю Катерину, пам'ять якої християни вшановували 7 грудня. У ту церкву, де сидів цар Максимін. Вона зайшла в церкву і сказала, що... Учениця 3-ї школи, переможниця конкурсу Яцика та онука 2 соцвітянок. Катруся пише чарівні та доладні вірші. Один з них присвятила своїм бабусям – Катерині та Надії. Названа я в честь бабусі. Я онучка їй – Катруся. В мене інша є бабуся, а зовуть її Надюся. Ім'я в неї не просте, бо вона така і є. У лікарні всіх лікує, допомогу надає, обездолених рятує, їм останню віддає. Любить ще вона співати, гарно вміє розмовляти і бере активну участь в виборах місцевих рад. Кращі 2 мої бабусі від усіх на світі, тож низенько їм вклонюся, дякую бабусі. Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями. З такою засторогою звертався великий кобзар до усіх українок у поемі «Катерина». Світлана Бевс, директорка муніципального театру, з душею прочитала поему Тараса Шевченка. Жартуючи, кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. В душевну пісенний колектив «Червона калина» багатий на чарівних жінок з ім'ям Катерина. У колективі їх 3 – Іванівна, Леонтівна та Михайлівна. Наш календар багатий на свята та знаменні дати. Сподіваємось, що вже найближчим часом соцвіття знову зацвіте новими барвами та запринить поетичними словами. Ксенія Веркалець, Богдан Фірсов, новини, телеканал Бориспіль.